Аби відродити історичну пам'ятку Харківщини і привернути увагу суспільства до відомої садиби, творча команда з художників, активістів і волонтерів боруться за організацію проєкту «Культурний хакатон». Буде проходити музикальний фестиваль, буде дуже багато такого розвлекально-культурного контенту для дітей, для взрослих. Там будуть відкриті велодорожки, буде вірьовочний городок, буде багато художників працювати з дітьми, будуть пленери. Будет музыка, там будут, наверное, несколько театров тоже развлекать, будут квесты в этом парке. А перед этим неделю будет проходить фестиваль скульптурный, вот он как раз будет в эти два дня финишировать. Куратором скульптурного фестивалю у рамках заходу буде відомий харківський художник Роман Мінін. Залучити як учасників він має намір, перш за все, не іменитих авторів, а амбітну і талановиту молодь, націлену на ідеї, нові досягнення. У якості сировини майстри використовуватимуть старі дерева, що валяються навкруги. У нас зараз немає мільйонних якихось бюджетів для того, щоб ми працювали там з вічними матеріалами, там бетон, метал, літьо, стеклянні якісь літі штуки і прочі дорогостоючі експерименти, но для того, щоб привести человек 10-15 участников и выделить им скромный гонорар, там где-то примерно, я рассчитываю, что каждый участник рассчитывал на 15 тысяч гривен примерно, 20 тысяч гривен себестоимость проекта, это я сейчас так смотрю, вот за эти скромные деньги, чтобы каждый хоть почувствовал это место. Дітям, до речі, нададуть можливість побути маленькими помічниками і внести свій вклад у створення скульптур. Тож насичена культурним контентом розважальна програма не дозволить нудьгувати ані батькам, ані їх чадам, впевнені однодумці. Та найголовніше, на думку організаторів, що під час проведення проєкту на колективних зборах буде обговорюватися механізм підтримки популяризації шарівки, можливість побудування на прилеглій території сучасного парку за європейським прикладом із збереженням культурної спадщини. Ну, мабуть, шарівка – це така изюминка не только Харьковской области, а, наверное, всей Украины, Шаровский замок. И давно идут разговоры о том, что нужно восстанавливать его, что это, ну, наследие, которое требует такого совсем другого отношения. Но, к сожалению, мало кто понимает, что просто ремонт, просто реставрация, она не вдохнет в это место жизнь. Зареєструватися і дізнатися більш детально про дводенну розважальну програму харків'яни та гості міста зможуть вже на початку травня, коли з'явиться сайт-портал організаторів. Сам захід, якщо все піде за планом, відбудеться на вихідні 23-24 червня. Вілен Мадаєв, Генчин Каренко, агентство телевідення «Новості».